Наслідок нічної ворожої атаки російських безпілотників на Київську область загинула жінка, постраждала дитина. Рятувальники ліквідували дві пожежі, і з відомого також про пошкоджено приватний житловий будинок. Про це у ДСНС повідомили в ірпіні через падіння уламків. Загорівся двоповерховий гараж, і який був прибудований до хостелу. Пожежу вдалося ліквідувати пожежникам приблизно о першій ночі. Загалом тривали роботи дуже довго. На Бориспільщині пошкоджено приватний житловий будинок. В гуртожитку вибиті вікна постраждала дитина 2011 року народження. На Обухівщині ліквідовано загоряння крівлі житлового будинку. Начальник київської ова Руслан Кравченко також повідомив, що внаслідок атаки ворожих дронів померла жінка 68-го року народження через падіння уламків ворожих цілей, вона отримала поранення в області живота. Крім того, внаслідок атаки отримав незначні ушкодження хлопчик 13 років. Вся необхідна допомога була надана на місці. Посол США в Україні тим часом Бріжит Брінк відреагувала на нову атаку Російської Федерації за допомогою ударних дронів, один із яких влучив у багатоповерхівку у Києві. Вона написала в Твіттері загалом про це. Наголосила, що Росія щоночі запускає по Україні ударні безпілотники і ракети, цілями яких часто стають цивільні об'єкти. І пише, що сьогодні вночі внаслідок російської атаки загорілася житлова багатоповерхівка в Києві. Росія має бути притягнута до відповідальності. Російська армія, як відомо, ввечері 25-го числа запустила ударні безпілотники із північного напрямку. Внаслідок атаки в одній з житлових квартир житлового будинку в Києві виникла пожежа. Повідомляли також, що внаслідок атаки загинула дівчинка підліток, постраждали шестеро мешканців. Росіяни атакують територію нашої країни, зокрема різноманітними ударними засобами абсолютно кожного дня. На цьому фоні британська розвідка ще 23 го числа повідомляла про те, що Аналізувала точніше російські атаки на нашу країну в першу чергу за допомогою ударних безпілотників, які Росіяни використовували протягом вересня і жовтня цього року. Загалом зазначають британські розвідники, що у вересні, наприклад, Росія запустила по Україні рекордну кількість ударних дронів. Їх було понад тисяча одиниць. Припускають відповідно, що у жовтні Росія перевищить цю. Цифру причому кратно зазначено, що наразі не зрозуміло, чи зможе Росія утримати цей показник до кінця 2024 року, але майже напевно. Росія розширює свої можливості для проведення широкомасштабних атак в першу чергу безпілотниками проти України, доповнюючи поставки з Ірану власним виробництвом. Росія використовує усі ці ударні дрони проти багатьох цілей, особливо енергетичної інфраструктури, враховуючи їхню здатність завдавати ударів у глибині української території, підтримуючи таким чином тиск. На українську систему протиповітряної оборони росіяни мають можливість закуповувати ці, ці дрони загалом, росіяни мають можливість виготовляти ці дрони і вони використовують різні типи цих дронів. Йдеться в першу чергу про шахеди, 131 і 136. Вони бувають з різними корпусами, вони бувають в різних модифікаціях, в різному кольорі. Насправді що теж важливо, тому що, наприклад, коли вони повністю чорні, що й з, зі спеціальним покриттям їх важче виявляти, бувають ті, які Займаються розвідкою, бувають ті, які які є ударними, тобто це зокрема і такі, що прилетіли в багатоповерхівку. А бувають абсолютно пусті всередині, але їх також треба збивати. На них також має реагувати наша система протиповітряної оборони. Тому що, наприклад, операторам ППО не зрозуміло, який саме тип повітряної цілі летить з бойовою він частиною чи без бойової частини. Це просто крапочка на радарі, яка потребує відповідної реакції. Найбільш очевидна, найбільш логічна і найбільш правильна реакція в цьому випадку це збити повітряну загрозу. Переконавшись, що саме летить шахет, то шахет ніхто не буде розбиратися, є в ньому бойова частина, чи її немає, тому що потенційна шкода від прильоту може бути значно більша і значно більш дорожча ніж, наприклад, вартість випущеної ракети чи задіювання в роботу мобільних вогневих груп. Це я говорю до прикладу. Загалом росіяни, ж окрім шахетів, використовують ще також різноманітного класу ракети і не тільки власного виробництва, в тому числі і північно-корейські. Все залежить від району запуску цих ракет і від цілей, які збирається вражати Російська Федерація. Цілі ми нагадаємо собі, є не тільки критична інфраструктура, але і цивільна, зокрема.